Підтримка культурної спадщини як ресурсу для розвитку громад – така мета проекту «Малі міста – великі враження», який презентували для працівників сфери культури та представників громад Закарпаття у Малій залі Закарпатської ОДА. Ідея така цього конкурсу – поглянути на культурні ресурси не просто як на культурну спадщину, а в першу чергу як на основу соціально-економічного розвитку самих громад. Тобто це їх основний ресурс, який може сприяти і напрацюванню маркетингової стратегії розвитку громад, в тому числі розвитку туризму. І це головний меседж, що наша культурна спадщина, спадщина громад, вона має розвиватися. З ініціативи уряду Гройсмана пілотний проект стартував минулого року у форматі конкурсу культурно-мистецьких проєктів, у результаті якого відібрали для реалізації 8 проєктів. Цього року виділено на 100 проєктів 50 мільйонів гривень. Від творчої спілки до місцевого самоврядування об'єднаної громади, тобто будь-яка юридична особа має право приймати участь в цьому конкурсі, тобто ініціювати цей проєкт. Але виконавцями будуть державні заклади культури. Є три рівні проєктів. Є малі проєкти, середні проєкти і великі проєкти. Малі проєкти – це, здається, до 500 тисяч гривень, середні, здається, до мільйона і великі – 1,5 мільйона. Але обов'язково передбачається співфінансування 30% від ініціатора або партнерів. І також всі заходи проєктні мають відбуватися на території громад до 50 тисяч населення. Основна умова об'єктом проєкту має бути культурна спадщина, у тому числі і нематеріальна, містити додану вартість саме для громади, а успіх залежатиме від креативності ідеї, її подачі та способів реалізації. Один учасник може ініціювати максимум 2 проєкти. Розумію, що просто власними силами, лише не створюючи масштабні проєкти, ми нічого не можемо вирішити. Тому я з колегами, однодумцями, з якими ми входимо до громадської ради, вирішили прийти для того, щоб відкрити для себе певні нові горизонти. Хочу дізнатися про проєкт, хочемо взяти участь у проєкті. Ідеї поки що такі, знаєте, є в голові, поки що формуються на папері, ще нічого немає, але сьогодні саме такий день, що хочеться дізнатися, як це можна зробити, як подати заявку, як реалізувати проєкт. Якщо вдасться, то це буде дуже добре. Є думки, я з ними ділюся у соціальних мережах на своїй сторінці, своїми друзями. Цікаво про сам конкурс, дізнатися, на яких умовах цей конкурс, що можна очікувати від участі у конкурсу, адже важливо на сьогоднішній день зберегти ту культурну спадщину, яку ми маємо, і донести її до людей, щоб люди дізнавалися більше про культурні об'єкти, тим більше це і розвиток туризму, і надходження до місцевих бюджетів. Учасникам заходу роз'яснили умови участі у конкурсі, відбір та механізм реалізації проєктів, розроблений Міністерством культури України. Забезпечили і роздатковим матеріалом, методичними рекомендаціями та буклетом про проєкт «Малі міста – великі враження».